не бачили снігопад. Програвання у нас відбувається, і давайте знайомитися зі складами команди «Джерпільські Карпати». Ми саме в такому складі, Роман Кирпіка захищає ворота, зараз він вперед, в якості Ходження, і тому Артем Кичак так само, як і в першому питанні, то що сьогодні грати Андросій Чачуа. Регламентне питання. І, чесно кажучи, не все гладко в нас заявки, тому що мені так здається, що не в Карпат, а саме в Олімпіка, зважаючи на те, що якщо поглянути до регламенту, пункти 30 і 31 статті 9, де вказано, що футболісти, які перебували на полі в момент зупинки матчу, не можуть бути внесені до рапорту арбітра як запасні футболісти при програванні матчу. Відповідно, Кірка, Марусиченко, Лобай, Федецький, Гуцуляк, Володимир Михайлович, Юшко, Караскаль та Акулінін, вони не могли починати бігати в запасі. Щодо Олімпіка, це стосується Кичака, Сондері, Очигави, Діленько, Нацинголюка. І от така ситуація, що, власне, Тарас Очигава, він в запасі. Він в запасі, і, запитаючи там, а далі вже... на полі. Так, кажу, що побачили олімпійці, що таке недопрацювання, і, відповідно, зміни в останній момент провели. Відповідно, в останній момент такі встигли поглянути на регламент, і зараз тоді немає бути проблем. Під часом Кутовий, Краскаль з м'ячем, швиденько розіграли Карпати. Олімпійці. Подай, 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 подай
прямо в Украину, это самое место, в Украине созыкнули свободу Карпатии. Сам,
колумбійська десятка, неймовірно талановитий хлопець, забиває. Не виводить там пантер команду. Перший удар бачили, була жестівка. Перший удар був не надто точний, ну а з другої сходи зовсім і позиція не лопарна. Але Балазин все перескакує на цей удар і забиває голову. Це його другий гол. Єч у команді Карпати забудувається під номером 10 Хокер Горбасталь. І про перший гол, звичайно, напевно, не все хоче Караскаль згадувати. Це сутки за Карпати забуваються, не було вже. Було в тому матчі, який сильно хочемо забути. Будемо сподіватися, що цього разу буде краще. Що ж, 2-1 у нас рахунок. Карпати забувають перший гол в офіційному матчі у 2018 році. Ми будемо сподіватися, що це тільки початок. Початок того, що наша команда, яка дуже пристойно попрацювала насправді на зборах, буде змінюватися лише в позитивну сторону. Всі ми цього неймовірно хочемо, всі ми заскучили за великими перемогами, за серйозною грою. Ми всі віримо краще. Підтипка вибиває м'яча, вибиває там око, але така виходить зараз швед. Швед двоє проти нього, швед до кінця бореться, небезпечно, Нестеров. Що, вдасться зараз? Так, вибиває м'яча. У формі заходу вперед, і там вже Кушко повертається в оборону. Кушко сильно переголіває. Колін повернувся, але Амерсон вибере в цій позиції. Головне тут не зупинятися. І дуже почали піднімати за темпом. Нормальна Олімпіка. Безпечний форвар, вміє опинятися в потрібному місці, в потрібний час. На нього розраховують усі сильні команди, дуже пристойні. 2017 рік. Так само націлений на нові голови у 2018-му. Ми будемо сподіватися, що карпатівські тренери бачили свого суперника. Знову розказали своїм футболістам, що з чого. Кушко, Гнатишко, що вибігує. Накривають корпусом. Можна було на щось більше розраховувати, як ти вважаєш, що це для
десь зачепив коліна, але потреба може не зразу було зрозуміти, що порушення правил цього епізоду немає. Нестеров повітря вигадає, але не залишається наших суперників. Відкрита гра, очевидно, зараз буде, нема що втрачати домічана вперед. Чесно, напруга вона зараз на стадіоні. Порушення правил, Петюк зіграє. Не сперечається, Петюк зіграє в м'яч зараз. Це зробив. І Сергій Некушко у нас залишається, вже піднімається, залишається там все вклад, ми бачимо, що Роман Цей. Відбувається заміна в команді «Олімпік». Замість Владіса Ігоря Айєна, номер 32, грає Дмитро Німчанінов, номер 23. Німчанінов вийшов замість Емерсона, щось не так було. Заміна по позиції, центральний захисник, замість центрального захисника вийшов. Паскаль, здорово, зараз Паскаль, подача, Акулінін! Що, офсайд, так, потрібно Акуліні трішки аккуратніше стежити за лінією. Кілька разів він вже вирвався, начебто, на оперативний протір, але всі подачі. Супернику, дуже багато було епізодів. Зараз Євгеній Цимбалюк, опорник і захисник «Олімпіка», отримує жовту картку від Катерини Монзу. Хтось з гравців «Олімпіка» зараз в центрі поля потребує медичної допомоги. Бакуменко зараз виходить за бокову лінію, а Карпати отримує хорошу позицію для удару. Сергій Кучко вже коліє. Правильно вирішується зараз удар. Не зовсім по центру, бо вирішується його головою Карпа Ворського. Оборота «Динамо». Ну що, подивимося, як зараз буде. Зоні Донецької команди.
Шановні колеги, представляємо вам спонсорів і партнерів футбольного клубу «Карпати Львів». Генеральний медіа-партнер футбольного клубу «Карпати» телеканал «Вісін». Стоїмо ближчими. Приємний спонсор футбольного клубу «Карпати» – панамський концерт «Саламандра», що цього року святкує свій 100-річний ювілей. Рекордні дверні системи «Саламандра» у файл життя свій профіль. Доставку в будь-яку точку України гарантує можливо-логістичний гарантовий «Міст-Експрес». Офіційний партнер футбольного клубу «Карпати». Офіційний партнер футбольного клубу «Карпати» – рекламна компанія «Нобілюкс». «Нобілюкс» – з нами завжди тепло. Ексклюзивний фондний спонсор футбольного клубу «Карпати» – компанія «АВ Бізнес Груп». Виробник елітної мінеральної води «Віві» та ексклюзивний розпадник мінеральної води торгової марки «Шаєнська Вишкова» на території України. Офіційний телевізійний медіапартнер клубу телеканал «ЗІК». «ЗІК» – твоє бачення. Страхова компанія «Прок Бізнес» – офіційний страховий партнер футбольного клубу «Карпати». «Прок Бізнес» – можливо все, виплати обов'язкові. Офіційний медичний партнер футбольного клубу «Карпати» – центр медичних інновацій «Мово». «Мово» – любіть жити. Приєднуйтеся до соціальних мереж «Львівських Карпат» у Facebook, Twitter та Instagram. Дізнавайтеся все, що варто знати про рідну команду першими. Карасталіки, ми можемо сказати, а Кулінін ні, Кулінін – це командний гравець, який може боротися, заробити сміли дарить. Зараз один з них, не знаю, звичайно, готовий виконати. Бачимо, Шевченка, Ленін! Моє повітря, закопаний, якобір Карасталі. Микушко, Микушко м'яча забирають, хто буде перший? Нестеров, здорово, Нестеров, Микушко, Микушко! Діфранко, Діфранко, м'яча Діфранко, допомога, допомога, за футболку, що? Ще, щоб не будемо забігати вперед для того, щоб показати свою майстерність, скажімо так. Надаю допомогу зараз здоровезну. Вона тим часом я би від себе хотів, напевно, виповнюючи побажання усіх карпатів, це, напевно, фермерів подякувати нашим агрономам, які приготували просто шикарне поле, зокрема Юрію Костюку, який керує усіма полями карпатівськими. Це, що тут говорити, Зоря, так само, як і тренер Зорія, також насамперед на після конференції подякував за неймовірну якість поле, за те, що було можливість підготуватися, потренуватися перед матчем. І зараз бачимо поле також прекрасного стані, ну а Карпати готуються виконати штрафний удар, бачите, на Кулін. Цікаво, цікава ситуація. Кулін Микушко, два друга, не знаю, Микушко поділиться за Куліном.
Можливо, сам буде пробувати. Що? Тренагон зробив. Я сьогодні. Пушко. Пушко. Так, Кулігін! Непогано зараз зіграв на вбиранні. А Кулігін сильно пробив, але Пічак. На мертвого пірман м'яча. Тим часом Верний у нас повертається на поле. Подалі на допомогу на Росиченко. Вийшов м'яч. Вийшов м'яч і ще одна заміна. Бачимо, нам Санжак реагує відразу. Виходить замість Леонідаса. Артем Щедрий. Відбулася заміна в команді Олімпії. Замість Леонідаса номер 20 грає Артем Щедрий номер 11. Скористалися захисники Олімпіка. Діфранко, Діфранко, здорово, Діфранко! Знову заробляє аргентинець порушення правил на собі. Шкода, мені часто питаючи його ніг. Діставалося йому на зборах, напевно, найбільше поміж усіх футболістів Карпат. Ну і зараз Діфранко також опиняється на газоні, але все нормально. Піднімається, потрібна йому допомога. Назар Вербний. Варний, який в Олімпійському на зборах. Він сьогодні працював. Зараз помилка Олімпіка. Гуцуляк, Гуцуляк проривається, Гуцуляк! Ех, що, знову відворіт, немає допомоги. Рахує гостей останнього пасу в Карпатах. Зараз клуб проривається флангові нападники, або флангові захисники. Бачимо ми, що Швед і Гуцуляк на лівому флані досить непогано взаємодіють.
цього не дивно, знаєте, давно практично витягну почали грати в основі. Караскаль, Караскаль бореться, відбори, дуже непогано. Караскаль забирає Карпати м'яча, знову у фіналі. І є шлях, відкривається, шлях м'яча. А тут що, друзі, тут було порушення правил. Було порушення правил, Хуліна просто тримали чи збили, я ж там... Не можу вам сказати напевно, але зачепив його захисник, от він до цього не побачив. Зривалася дуже хороша атака Карпат, Нестеров. Нестеров виграє повітря. Треба боротися далі. Знову Ді Франко, Ді Франко. Дає арбітр свисток. Дізавіне вже Роман Санжар зробив, у Карпат наразі, чесно кажучи, нічого міняти. Карпат наразі, можна сказати, що досить злагоджено діють усі ланки. Не будемо, звичайно, наперед забігати, але на місці тренерів я, напевно, також про яку заміну зараз не думав. А Кулінін не боровся, оскільки перебував в офсайді. Я така, така олімпіка. Лобай. Лобай перекоплює м'яча, прокидає вперед, але не то, що це передача, а тут що Кутовий буде, так? Так, є стандарт наших суперників. Спішаємо ми. Концентрація зараз потрібна карпатівцям під час стандартів. Для подачі небезпечно. Дорогі Карпати повітря з ударом. Удар значно не точний. Не дав удар зараз. Готовий Аспи м'яча в гру, де підтримка. Де підтримка в Карпаті. Будний день, про те, що час абсолютно робочий. Абсолютно є підтримка в Карпаті. Сильно вправо вибиває підтівка. Кулінін. Кулінін буде боротися. Знову пресинг кіпера. І дає він знову ж таки свої клуби. Караскаль на підкоплені. Караскаль, Ді Франко, порушення правил. Зачепив зараз рукою Ді Франко суперника. На банку йдуть. На банку всієї команди. Зупинені поля суперника. Початок з центру поля. Влазить м'яч вперед, Нестеров поборовся, Лобай, головою сильно вперед на Ді Франко, Ді Франко теж буде боротися, і Караскаль йому допомагає, але не дало він це робить, небезпечно, Буленький з м'ячем зараз, потрібно м'яча в нього забрати, Гуцуляк, бореться Гуцуляк, і вибиває м'яча карпатівці, це жовта карта. Ну що, політика зараз тільки починав у стартовому складі. Зрагочігава зараз залишає поле. Мінтик з 10-х залишається. Тут це справедливо. Зривав Зрагочігава. Протримав Ліверто. Леонід Акулінін за футболку. Жодних сумнів. Карпати залишається в більшості. Дуже важко буде. Звичайно, Олімпіку, але це і тільки зарядить. В одному випадку не можна розслаблятися. Знаємо ми, що в Олімпіка є достатньо характеру. Ось здорово, Гуцуляк, але Караскаль з м'ячем. Ді Франко.
Контратака зараз Олімпіка. Гору вже грає Олімпік. Зараз вперед. Повернувся на гол, залишився до команди в обороні. Шикарно зіграв Кіткаті. Десь Мирошиченко куди-то за боковою лінії. Знову Акулінін, грає повітря. Акулінін розвернувся. Трени Монзу. Вже цілий комплект розбирали олімпійці попереджень. Розмейстер грає, він грає, два бочіга у нас рушив поле. Біленькі попередження. За Олімпійці. Перезарплати, перезарплати, твої фанати, завтра з тобою, від твої мами. Капітан Карпат. Вперед показує, що біжіть, хлопці, я виб'ю. Висить додат підпівки. Зараз грудьбу кидає. Підкоплення за олімпійцем, але найкращим чином вони розпорядилися м'ячем. Карпати. Одразу вступають у відбір. Давай. Здорово зараз! Кристаль! Кристаль! Все! Все буде. Штрафудар! Так, штрафудар зробляє тільки Кристаль. Це вже дуже небезпечно. Це не просто треба акуратно перекинути стінку. Не потрібно тут удару на силу. Максимально акуратний, точний удар. Цікаво, хто буде виконувати, буде Швед, Швед з лівої, може і на кругі, схоже, Лякушко цього разу не продуватиме, значить близько для нього. Може Швед, звичайно, може Гуцуляк, в принципі, на півскладу тут може технічно пробити. Бачу, що Ніка Сандокат йде розминатися у нас. Вчора відслідкував 24-й день народження грузинський захисник. Можливо, дебютує український прем'єр-лізі. Ну що, Мар'ян Швед. Мар'ян Швед проти Кичика. Висока стінка. Швед продуває і влучає в неї. Діфранко закидає. Знову Швед. Швед грудьми скидає м'яч, але підбір нашими суперниками. Нема порушення правил, граємо далі. Кристаль зараз на фланзі. Потрібна йому підтримка. Не знайшов він, тому просто три м'ячі акорки Кристаль. Ці гуцуляки даже на такої лінії. Позаду зачепляючи вкидання, але здається, зараз карпатцям зачепитися за м'яча. Швед. Тримає м'яча Швед, Діфранко. Знову порушує правок. Може на кусько пробити. Підкипцем підходить. Це якраз позиція для нього. Лінія 30 метрів. Це улюблена точка для Сергія Лякушка.
Ще три штрафних Карпати. Виконали невдало, почали стінку. Можливо, зараз пощастить. Є можливість зараз відпуска розігнатися. Невелика стійка. Марцін. Знову стійка. Кичак. Вірка подалі вибиває. Але потім Караскаль. Зараз хто на Гуцуляка. Гуцуляк. Накриває собі вперед. Гуцуляк! Накриває м'яча на Амерку. Вперед, бо тут Нестров перший. Швед. Швед виграє повітря. Караскаль. Карпат. Шановні вболівальники, футбольний клуб Карпати щиро дякує вам за підтримку. Наступний матч на стадіоні «Україна» відбудеться в неділю 4 березня. В календарному поєдинку 22-го туру наша команда приймає Донецьк і «Шахтар». Початок зустрічі о 19:30. Загрозу, але Карпати все одно продовжують виступи зараз на половині поля наших суперників. Нагадаю, Рібік в меншості. Є знову якісь претензії, які не можуть до гравців, які занадто активно. Штовхаються безпосередньо перед штрафним майданчиком. Караскаль, здорово, Караскаль, Гуцуляк. Заштовхали зараз Шведа в штрафному майданчику. Не дали йому можливості нормально прибити. А тут що, немає туди сайду? Ну, може, немає, але сильно Франко віддавав передачу вперед. Знову Ді Франко. Приборкою від м'яча. Є підтримка Володимира Пушка. Ірошенко. Ірошенко набирає Ірошенко. Веде передачу на Куліна. Вибити потрібно, так я роблю зараз карпатівці. Неймовірно, відповідальні зараз на їхніх плечах, вони це прекрасно розуміють. Звичайно, хвилювання, звичайно, переживання, але іде сьогодні гра в Карпат. Лукушко. Точно, зараз Лукушко з Діфранко розумілися. Добре, подача, основний майданчик, порушення права. Скоркує зараз Мірошниченка. Лосика треба можна заспокоїтися, не апелювати. Так, що арбітра. Вперед. Криває підківка. Є підбір. Мікушко заводити м'ячем, але знову на підборі зерний. 5 хвилин у нас. 5 хвилин додає Катерина Монзуль. Компенсовий час 5 хвилин. Ми
Василяк не подивився, просто вперед віддав в напрямку того, де мав би бути Мар'ян Шве зараз. Франко. Шве. І Франко, і що, поручне вправо. Сиро, без гріє усіх нас, гріє рахунок, гріє гра наша. Несторов. Ой, зараз можна в контратаку вибігти. Кристальне! Ахмельне! Ручки за сиром, зараз Кристаль побував на Леоніда. І що, тут у нас тут кіпів, так? Тримає м'яча, тримає покірка. Вибуває. Знову нападу Акуліна. Вона підбороться одразу. Не біг, так. Свет пробиває фінальний вже захочений він на удар. Не тоді нам голову висіпав партнерів, вже просто буде все побити. Можна було там віддати паралельному курсу. Можна було ще цікавіше вигадати, що він так показує Олімпік спілятами за бокової лінії. На атаку. Готувати цей матч. Ще раз зробити вирівню за три моменту. Ми маємо перегону зараз. Небезпечно, на карпатівці вибились, відбилися, а тут що, тут ще неправильно, вони до коліна. Зачепив суперника, штрафний удар. Гарний, сильно в порядку на атаку лінії.